всі дороги ведуть до Риму. В принципі, в Сумах у нас все звучить трошки по-інакшому. Всі шляхи ведуть куди? Вірно, до мануфактури, особливо у передсвятковий період. А де, як не тут, робити класний шопінг? І кого тут тільки не зустрінеш? А, до речі, мені здається, я бачу одну людину, яку знає кожен сумчанин. Олександр Лисенко, 48 років, з травня 2014 року сумський міський голова. Вважає, чужої біди не буває. Запевняю, що є офіційним помічником Святого Миколая. Добрий день. Вітаю. Олександр Миколаївич, я розумію, що зараз така метушня передсвяткова, але все ж таки, чи маєте декілька хвилин поспілкуватися, випити кави? Нема проблем, маю тільки, чи тільки кави. Каву ми можемо і вдома або на роботі попити. Я думаю, треба шампанське випити, якщо ви не проти. Не проти. Я вже запрошую вас. Дякую. Традиція пити шампанське з'явилася в нашій країні лише починаючи з 19 століття. У 1878 році князь Голіцин відкрив перший в Україні завод шампанських вин у Новому світі. А у 60-му році вітчизняні винороби відкрили технологію постійної шампанізації, яка знизила вартість напою з бульбашками. Крім цього, на початку 60-х років уряд СРСР прийняв рішення забезпечувати на Новий рік кожну сім'ю як мінімум однією пляшкою ігристого. З того часу традиція відкривати на Новий рік шампанське стала одним з незмінних атрибутів зимового свята. Чи ви погоджуєтеся з тим, що Новий рік – це олів'є, шампанське і іронія долі? Чи у вас якось по-іншому? Ні, саме так. Ну, трошки, може, по-іншому, тому що це ще родина. Тому що ми не можемо, я думаю, Новий рік зустрічати десь наодинці, тому що це родина, це компанія. І у нас ще завжди така традиція, що є, ми виходимо на площу, ми Новий рік зустрічаємо на площі Незалежності. І я запрошую завжди всіх прийняти участь в такому святкуванні. Я думаю, що тому традиції дуже важливо, традиції не змінюються. Це повинен бути гарний настрій, треба гарно підготуватися і гарно зустріти. Чим вам особисто запам'ятався 2019-й? Дуже багато було подій. Я думаю, що кожен з нас думає про те, що вдалося зробити в родині, що відбулося в родині. Може, хтось народився, може, там інші були гарні моменти. Були моменти, може, не дуже гарні. Я думаю, що ми завжди підводимо такі підсумки, думаємо про найкраще. Ну, для нашого міста я просто можу сказати, що якби ми дивимося на наші успіхи в різних сферах, робимо висновки і будуємо майбутні плани. Ну, дуже важливо, що ми в цьому році, один з наших планів – це було прийняття стратегії нашого міста, тому що якби без стратегії, без статичного розвитку нашого міста, ну, воно не може існувати нормально, якби не можемо в ручному режимі працювати. І дуже було важливо визначитися. І ми в цьому році визначилися, що ми будемо робити не тільки в наступному році, а до 30-го року. Це вже європейська така стратегія розвитку вже європейських міст, тому що Європарламент сьогодні будує стратегію Європи до 30-го року. І ми також. Ну, якщо вже заговорили про стратегію, разом з стратегією було прийнято символіка міста, да, брендбук і символ нашого міста, слоган якого важливо побачити, побачити важливе. Так що ж важливо побачити в Сумах? Я думаю, що важливо побачити людину з її проблемами, з її бажаннями, а потім вже з цього йде все інше. Тому ми бачимо людину, яка рухається по нашому місту. Треба мати план мобільності. Ми бачимо людину, яка захворіла. Треба мати можливість лікувати нормально. Ми бачимо людину, яка йде з дитиною до садочка в 12-му мікрорайоні. Розуміємо, так, все, вже план є, тендер проведено в 12-му мікрорайоні, в наступному році. 20-й рік – це у нас початок будівництва дитячого садочка в 12-му мікрорайоні. Ми бачимо людину, яка веде дитину до школи по тротуару. Треба, щоб він був рівний. Ми бачимо людину, яка їде за кермом свого автомобіля. Треба було, щоб були рівні дороги. І тому з цього складається вся наша стратегія і наш план. Я думаю, що багато зроблено, але ще багато, чого потрібно, побачити. Тому важливе побачити. Я для себе називаю, тому що дійсно там 4 слова, але я визначаюся так, що важливе побачити.
Гальтанка, ми її знаємо, герб наше місто, ми знаємо про те золото, яке було в сумках наших, ми також знаємо. Знаємо, куди воно пішло, де воно, але не знаємо, де воно ще залишки, де його залишилися. Да. Важливо побачити. Важливо це побачити, так. Да. Олександр Миколаївич, все ж таки, головне здивування року. Я знаю, що ми сьогодні багато кажемо про політику. Якби всіх здивувало, мабуть, таке політичне, зміна політичного напрямку нашої держави. Побачили нового президента, побачили нову Верховну Раду. Багато було люди здивовані своїм вибором, до речі, також, в тому числі. Ну так, Україна змінюється, і вона змінилася, вона позеленіла країна, ви бачите. Да? А головне – розчарування? Розчарування? Ну, я не хотів би це зв'язувати з політикою, хоча є політичні моменти на місцевому рівні, з якими я не погоджуюсь. Я завжди казав, що політика повинна бути все ж таки без господарських питань, як для міського голови. Ну, а те, що там міська рада політична, наприклад, я не завжди погоджуюсь з рішеннями там тих же самих депутатів. Ну, хоча не можу назвати це великим розчаруванням. Просто не погоджуюсь з цим. Ну, оскільки вже ви самі заговорили про політику, чи вважаєте ви, що відступати значить визнати свій програш, свою поразку? Ну, я зараз маю на увазі ваше складання повноважень голови обласної партійної організації «Батьківщини». Ну, знаєте, я думаю, що тут треба якби розуміти, чому це було зроблено, і розуміти головне, що це було зроблено за ініціативи саме Олександра Лисенка, тому що який зрозумів, що нам все ж таки, ну, я думаю, що міський голова повинен бути менш політичним, більш господарником і приділяти увагу кожному містянину. Тому що коли до мене приходять люди, я ж не питаю одразу, ви з якої політичної сили. Я такого не питаю. Людина приходить з проблемами, я питаю, як я вам можу допомогти, і думаємо разом, як це визначитися. І ми не кажемо про те, що ви знаєте, от, а наша політична позиція нам не дозволяє це робити. От, і тому було прийнято таке рішення. Олександр Миколаївич, кажуть, що зв'язки вирішують все. От чи доводилося вам користуватися своїми зв'язками, як часто в цьому році і для чого, якщо не секрет? У нас з вами відверта ж розмова, да? Я ж повинен казати сьогодні, зараз, і саме зараз вам все відверто. Якщо я скажу ні, я скажу, не, що це неправда. Це буде неправда. Ну так, зв'язки ж вирішують все. Зв'язки є, і зв'язки вирішують. І, знаєте, я завжди звертаюся, якщо бачу, що є якась програма на державному рівні, я звертаюся зразу до державних можновладців. Ну, по-перше, я звертаюся до голови адміністрації нашої обласної, зараз у нас виконуючий обов'язки Ірина Купрейчик. Звертаюся з пропозиціями про участь в даних програмах. Ні, звісно, ми сподіваємося на відбір, все ж таки, ну, він не може бути таким, якби, щоб хтось впливав на це, але можна потрапити, можна отримати раніше інформацію, що є відповідні проекти. Користуюсь зв'язками з народними депутатами, теж знову ж по програмах. Є депутат, не буду називати прізвище, можна, але звертаюся до них і кажу, шановні депутати, які наступний рік будуть програми. Я знаю, що от в минулому році була програма і в позаминулому реконструкції і будівництва, не реконструкції, да, реконструкції і будівництва футбольних полів, а в наступному році, у 20-й рік, вже буде реконструкція і будівництво, ну більше реконструкція басейнів. Ого. Я про це знав. У нас 24-та школа, там такі, в такому є колишній басейн, він не відремонтований, там великі кошти треба для цього. І ми вже пишемо проєкт і готуємося в цю державну програму потрапити. Тобто зв'язки використовують? Використовую. Ремонт колекторів, я зараз також у нас, ви знаєте, що у нас деякі працівники, ну знову ж, якщо без фамілії, то буду без фамілії, працівники нашої обласної адміністрації працюють в міністерствах. Замом міністра. От, я звертаюся одразу, що скажіть, будь ласка, коли будуть проекти, щоб ми подали вчасно документи. Олександр Миколаївич, кажуть, що відчуття нового року приходить з першим снігом і ароматом мандаринів. Ну, от з другим якось у нас проблем немає, а з першим якось не склалося в цьому році. Чи дасте власний рецепт, як створити новорічний настрій? Я думаю, що у нас новорічний настрій, це ще раз, вже, мабуть, я на початку нашої бесіди казав про те, що це люди,
це компанія, і це те, про що ви думаєте. Якщо ви будете думати про те, ну про сніг ми можемо думати ж по-різному. Ну нема снігу, нема, значить, морозу. Немає морозу, значить, менше можна топити. Менше можна топити, менше будуть платіжки. Менше будуть платіжки і направимо гроші, більше коштів на якісь інші вимоги кожна родина наших сумчан. Тобто все це для нас економія. Економія і бюджету, і коштів громади, і коштів кожної родини. Ну, у нас сьогодні з вами розмова зі смаком такого новорічного напою. Традиція вживати, який саме на Новий рік з'явилася десь в 60-х роках при Радянському Союзі. Дуже часто називають шампанське ігристим. Чи можна цей епітет застосувати до Олександра Лисенка? Так, гарне запитання. Я думаю, що можна. Просто це не всі бачать і не кожен день. От. Ну, я маю нормальне почуття гумору. Жартуйте в житті. Якщо є у вас можливість десь посміятися, посміхнутися, то треба це робити. Ну, от. Ну а щодо ігристості, ну, знаєте, в ігри не граю в різні. От. А в принципі, все, що пов'язане з гарним настроєм, тому що шампанське нас також додає гарного настрою. Я думаю, це позитивно. Ви знаєте, я ж як журналіст маю все ж таки спитати. Ви цьогоріч неодноразово, здебільшого меншим нашим сумчанам, найменшим, говорили про те, що ви не Олександр Миколайович, не Олександр Лисенко, а Миколайович, тобто помічник Святого Миколая. Да? Всі ми знаємо, що це людина, яка дійсно робила багато добрих справ. Але все ж таки, вам, як помічнику Святого Миколая, яке найбільше диво, от ви вважаєте, вдалося створити? Можливо, виконати чиюсь мрію? Можливо, подарувати радість? От що найважливіше? Ви знаєте, от в мене завжди, ну, такі питання задали цікаве. Я пам'ятаю один момент, коли до мене прийшла жінка і каже, що у неї, у дитини, вона втрачає слух. Тобто нам їй треба кошти, треба зробити операцію, бо вона буде інвалідом, вона не буде нічого чути, вона ще маленька. І вона каже: я кажу, що вам треба робити? Я кажу, ну, нам треба ті кошти на операцію. Я тоді думаю, ну, кошти великі. Це десь тоді було 700 тисяч на треба було. І я кажу, ви знаєте, давайте зробимо таким чином. Я думаю, що я поспілкуюся з депутатами, і не тільки з міськими, але і ви теж поспілкуйтеся з обласними депутатами, сходіть в обласну раду, в адміністрацію. І пам'ятаю, тоді мені ще тодішній голова адміністрації задав телефон, каже, слухайте, такий випадок є, як ваша думка? Я говорю, ну, якщо ми зробимо, врятуємо людину від інвалідності, ну, вона прийшла, просто вона так, от, я її побачив, я вже зрозумів, що от її ми не зможемо просто не допомогти. І тоді ми виділили кошти і депутатським корпусом нашим, і депутатським корпусом області. І я пам'ятаю, як вона прийшла. Вона прийшла після операції з дитиною і каже, вона чує. Ми дорослі все одно, мабуть, все життя залишаємося десь глибоко в душі дітьми і також хочемо вірити в дива, чекаємо на це диво. Тож якого дива чекаєте ви? Ви знаєте, ви мене питали про розчарування. Я, мабуть, так, ну, не сказав все ж таки до кінця, все ж таки, що для мене таке розчарування, якого дива. Я думаю, тут зараз ми пов'яжемо це. Я думаю, це кожна людина зараз от. Ви знаєте, про що болить? Болить про те, що у нас зараз, ми дивимося, у нас мирне життя. У нас, от, вроді би, люди їздять в магазини, купують щось, готуються до свят. А в країні йде війна, і про це вже, от, на жаль, люди не так думають, як це було 4 роки тому. Я вважаю це розчаруванням сьогодні багатьох людей, що у нас не закінчилася війна. Тому що багато, все ж знову ми кажемо про політику, багато хто казав, і колишній президент казав, що ми закінчимо там за 2 тижні. От, і коли пройшло кожен рік, це для нас було, я думаю, найбільше розчарування. Ну, головне, щоб закінчилася війна. І для мене сподівання наступного року, я знаю, що ми зможемо зробити все. У нас складний бюджет, і можна про це зараз казати, що у нас менше буде коштів. Ми не будемо про це казати, тому що ми все одно побудуємо садочок, ми все одно будемо розбудовувати школи. Тобто ми зробимо все. Як закінчиться війна, у нас буде більше можливостей, більше емоціонального підйому. Ну, людей буде більше, які зможуть
які зможуть бути щасливими. От більше буде таких людей, це точно. Я бажаю, щоб ваші всі новорічні мрії збулися в новому році. Добробуту, злагоди вашій родині і всім сумчанам зі святом. Я також вас вітаю зі святом, сумчан всіх вітаю зі святом. Бажаю всім всього самого найкращого. І я також хочу сказати, що казка закінчиться тоді, коли ви перестаєте в це вірити. А дива трапляються, а мрії збуваються. Це про це треба завжди думати, завжди це пам'ятати, і все буде гаразд, все буде добре. Головне, щоб ми розуміли один одного, підтримували один одного і не залишайтеся ніколи наодинці. Бути в суспільстві. А це була розмова «Мимохід» зі смаком новорічного шампанського з міським головою Суми Олександром Лисенком. Залишайтеся на каналі АТВ.